Не можуть нас справити ще, тому що там тільки електрики під'їжджають туди, до села, там, де це перебито, і одразу починається обстріл. Не очікували, що опинимося у зоні бойових дій, розповідає Олена Никитенко. Але протягом 3 тижнів навчилися жити у нових умовах. Без електрики, мобільного зв'язку та під постійними обстрілами. В селі діти, пенсіонери, люди, які лежачі є. І в основному дві, ось Новояковлівці залишилися дві родини багатодітні. Всі останні виїхали. І кожного дня ми просипаємося з думкою, чи хто живий, обзвонюємо всіх своїх земляків, односельців. В селі на зараз залишилися в основному пенсіонери і чоловіки, які дивляться за своїми господарствами. Сусіди, які кормлять собак, навіть ми вже підшучуємо, що це скоро буде притулок, тому що собак і котів треба теж кормити. Корів багато повирізали, свиней повирізали, птицю повирізали. Тому що господарства, люди з господарства покинули своє господарство і виїхали. Крім Новояковлівки, до цього старостинського округу належать села Магдалинівка, Запасне, Хуторок та Новобойківське. Там також залишились переважно літні люди, розповідає Олена Никитенко. За її словами, комунальні та державні служби туди не доїжджають, а відтак їй доводиться виконувати додаткові функції. Я ось недавно роздавала пенсію, тому що Укрпошта до нас не переїхала, а у нас передвижна. Пересувна пошта. Прийшлося роздавати, тому що цілий місяць ми без пенсії. Треба людям за щось купляти хліб. Це все ми розуміємо. Гуманітарку перевозили, роздавали. Передавали діткам памперси, дитяче харчування теж перевозили ми. Чекаємо, поки постріляють, ми потім поїдемо пороздаємо. Ну, якось таке в нас життя зараз. Попри складну ситуацію, у Новояковлівці розпочали посівну, каже староста. На полях, там, де є якісь залишки техніки там, чи міни, ми, мінюри наші і МЧСники, розміновують, а фермерські господарства вносять добрива і починають посівну. Посівний матеріал є, солярка в нас теж є, слава Богу, все є, трактористи в нас на місці. На городах вже теж люди повиходили, хоч і обстріли є, ми теж цибулю садимо, вже морковку сіємо, обрізаємо дерева, малини. В общем, потихеньку люди вже якби трошки аж втягнулися. Щодня новояковлівці на 3 кухнях готують українським військовим гарячі обіди, показує Олена своїх землячок. Каже, сьогодні односельці стали єдиною родиною, яка прагне тільки одного – перемоги України над ворогом. Це наші дівчата на кухні готовлять Збройним силам України, кухарки наші. Багатодітна мати, посередині Наташа Гармаш, у неї 2 синів в Збройних силах України готує. Хлопчик з Оріхова приїхав, закінчив кулінарний технікум, допомагає їсти порційно, все знає, як розподіляти. Ребята, побіду нам, як прийдете з побідою, я вам спечу таких 10 караваїв. Новини на Суспільному, Запоріжжя.